Параграф 16. Одноклітинні гриби дріжджі, які організми називають грибами. Ви вже знаєте, що гриби об'єднують в окрему групу. Пізніше ми детальніше розглянемо особливості будови процесів, життєдіяльності та різноманітність цих організмів. Тепер лише пригадаємо, що гриби, на відміну від рослин, не здатні до фотосинтезу. Вони можуть споживати лише розчини органічних речовин. Клітина грибів має щільну клітинну оболонку подібно до клітин рослин. До її складу входить особливий вуглевод хітин. Цікаво знати, що вуглевод хітин також входить до складу покривів комах. Більшість грибів має тіло у вигляді окремих ниток. Їхню сукупність називають грибницею. Серед грибів є як і багатоклітині, так і одноклітині. На цьому уроці ми ознайомимося з одноклітинними представниками грибів дріжджами. На відміну від більшості грибів, вони не утворюють грибних ниток. Клітини дріжджів мають кулясту або овальну форму. Дріжджі можуть мешкати у водоймах і на суходолі надають переваги місцям багатими на цукри. Це може бути поверхня плодів і листків, нектар, квіток тощо. Небагато представників дріжджів трапляється у ґрунті, найбільш відомі серед дріжджів – цукрові або пекарські дріжджі. Розмножуються цукрові дріжджі так званим брунькуванням. При цьому від материнської клітини відокремлюється дрібніша дочірня брунька. В інших представників дріжджів можливе розмноження і шляхом поділу клітини навпіл. За сприятливих умов підвищена температура, достатня кількість цукрів, кисню, пекарські дріжджі здатні так швидко брунькуватись, що утворюють ланцюжки клітин. Клітини в таких ланцюжках тримаються не досить міцно, тому вони легко можуть відокремлюватись одна від одної. Кожна материнська клітина може дати початок 20-30 брунькам, яке значення дріжджів у природі та житті людини. Дріжджі з давніх часів людина використовувала для випікання хліба. Археологічні дослідження показали, що в давньому Єгипті цукрові дріжджі використовували при випіканні хліба ще понад 4,5 тисячі років тому, тісто, у якому застосовано дріжджі, стає пухким і набуває приємних смакових якостей. Завдяки чому у процесі життєдіяльності дріжджі вуглекислий газ – Пухирці цього газу піднімають тісто і роблять його пухким і м'яким. Цікаво знати, що пивні дріжджі багаті на вітаміни. Як ви знаєте, вітаміни необхідні для нормального росту і розвитку нашого організму. Препарати із сухих пивних дріжджів можна придбати в аптеках. Такі самі вітамінні препарати на основі дріжджів використовують і для свійських тварин. Певні види дріжджів людина використовує для виготовлення харчових добавок багатих на білки. Дріжджові добавки використовують і при виготовленні кормів для тварин: це так звані кормові дріжджі. Деякі види дріжджів застосовують для очищення забруднених нафтою водою. Цікаво знати, що останнім часом певні культури дріжджів використовують для отримання сучасного недорогого біологічного палива. Його виготовляють з рослинного матеріалу, соломи чи відходів деревообробної промисловості. У нашому організмі, зокрема кишечнику, зазвичай мешкають дріжджі роду кандида і не завдають йому шкоди, але в разі масового розмноження вони можуть спричинити захворювання у людей з послабленою імунною системою. Наприклад, затривалого вживання антибіотиків. Таке захворювання має назву молочниця, при цьому уражуються нігті, слізові оболонки рота та інших органів. Ефективним засобом для профілактики розмноження грибів роду кандида в кишечнику є регулярне вживання йогуртів та інших молочнокислих продуктів, які містять корисні для нашого організму бактерії. У загальному знання. Дріжі – це одноклітинні гриби. Їхні клітини мають овальну або кулясту форму. Вони не утворюють грибних ниток. Дріжі надають перевагу середовищам з високим умістом цукру, поверхні плодів і листків, нектару, квіток тощо. Розмножуються дріжджі брунькуванням. Цукрові дріжі широко застосовують у хлібопекарській промисловості.